З вами Василь Скрипка. Вітаю. Близько 430 мільйонів гривень потрібно для відновлення об'єктів Івано-Франківщини, зруйнованих травневими дощами. 100 мільйонів проситимуть у держави. Про це сьогодні розповів начальник управління з питань цивільного захисту обласної державної адміністрації Володимир Стебницький. Докладніше Ірина Андріїв. Адміністрація за дорученням голови підготувала лист звернення на Кабінет міністрів, інформувала адміністрацію президента. Ви знаєте, вийшов відповідний указ. Кабмін зараз працює над планом заходів, будуть давати відповідні доручення, передбачати відповідні кошти, організовувати роботи спільно з обласними адміністраціями, органами місцевого самоврядування на місцях. Будемо передбачати кошти, організовувати роботи по відновленню. Зараз органи місцевої влади на місцях повинні подивитися пріоритети. Можливо, зупинити якісь програми, зупинити якісь будівництва і піти на зустріч людям. Володимир Стебницький пояснює, кошти підуть першочергово на берегоукріплення та відновлення дам. Цього місяця було три хвилі стихії. 1-2 травня у Косівському та Верховинському районах, 17-го у Ямниці та Миколичині, але найбільшої шкоди завдали дощі 20-21 травня. Тоді, за словами Володимира Стебницького, за день випала місячна норма дощу. Постраждало 10 районів області. Тільки в Калуші 1000 дворів було затоплено. У воді був і центр міста. Було зруйновано один житловий будинок. Пошкоджено 678 житлових будинків, господарських споруд близько 300, присадибних ділянок більше 6 тисяч, 5300 гектарів присадибних ділянок сільськогосподарських угідь. Постраждали також заклади освіти, культури, охорони здоров'я, комунальної власності – це 38 об'єктів, розмито берегів більше 25 кілометрів, зруйновані автомобільні мости – 2. Нагадаю, також у селі Гвіст Надвірнянського району минулого тижня місцева річка Лукавець за 20 хвилин піднялася на 3 метри і затопила близько 500 домогосподарств та 10 містків. Вода обірвала газопровід, 453 будинки залишились без газу. Ми зайшли до кімнати, я не знала за що. За що в першу чергу, що робити? Це просто ужас. Та хлопці прийшли, все запирають, штори, все повністю, все плаває. Ви ж зробила ремонт і треба далі робити. Ірина Андріїв, Роман Кочержук, ЮА Карпати. 20 абонентів Івано-Франківського газу досі залишаються без газопостачання. Про це нам сьогодні телефоном повідомила речниця компанії Галина Цап. За її словами, на місці продовжують працювати газовики. Нагадаю, 21 травня внаслідок негоди без газу залишилися близько 1200 домогосподарств у Богородчанському і Надвірнянському районах. 27 травня було відновлене газопостачання 63 споживачам села Гвізд Надвірнянського району. Наразі без газу перебувають 10 домогосподарств в селі Бабче Богородчанського району і стільки ж в селі Гвізд. Роботи по відновленню газопостачання в затоплених селах. Справу Ельдара Астанова розглядатимуть сьогодні у Івано-Франківському міському суді. Початок засідання о 15-й годині. На минулому засіданні, яке провели 13 травня, суд досліджував письмові докази у справі. Туркмена підозрюють у вбивстві болгарської студентки Дішлі Елізії. Вона зникла в ніч на 1 червня 2017 року. Через 12 днів її тіло знайшли в озері у селі Світанок Рогатинського району. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом смерті подружжя у Коломиї. Інформацію про це поширили на офіційному сайті Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області. У повідомленні прес-служби поліції йдеться, що 27 травня о 19:56 до рятувальників і поліції надійшло повідомлення про пожежу в будинку. На другому поверсі помешкання виявили труп жінки, а на першому – чоловіка. У двох – вогнепальні поранення грудної клітки. Докладніше про це дивіться у наступному випуску новин. У 12 прикарпатців діагностували меланому. Про це сьогодні на прес-конференції розповів завідувач хірургічного відділення обласного онкологічного центру Василь Бойко. Загалом цьогоріч лікарі оглянули 756 людей. Також профілактичні огляди проводили і на захворювання щитоподібної залози. За словами Василя Бойко, у 120 прикарпатців діагностували патології та направили на додаткові обстеження. Більше дивіться у сюжеті. Звичайно, що по ходу ми обстежували і інші локалізації при потребі. І я думаю, що такі акції є дуже важливі. Значить, на нинішній день, якщо чітко говорити про онкологічні захворювання, які, на жаль, є на другому місці по смертності, значить, і захворюваності смертності, зрештою, після серцево-судинних, і становлять велику соціальну проблему для кожної країни, не тільки для України.
рання діагностика цих захворювань відіграє надзвичайно важливу роль. Дійсно, велика робота зроблена, велика робота проводиться протягом вже кількох років в нашій Івано-Франківській області, але, на превеликий жаль, летальність від раку щитоподібної залози в нашій області залишається найвищою по Україні. З чим це пов'язано? Це перш за все пов'язано з тим, що ми діагностуємо, або, вірніше, пацієнти до нас звертаються в пізній стадії захворювання. Нагадаю, франківців безкоштовно обстежували на меланому 9 травня. Профілактичні огляди тривали протягом 3 днів на Вічевому майдані. Такі перевірки проводять щорічно до Дня меланоми в усіх містах України. Каріна Борисевич, Роман Кучержук, ЮА Карпати. Пленарне засідання на Міжнародної науково-технічної конференції «Нафтогазова енергетика-2019» розпочалося сьогодні у селі Полільниця Яремчанської міської ради. Конференція триватиме до 31 травня. Учасники, зокрема, обговорюють такі теми, як нафтогазова інженерія, економіка і менеджмент, альтернативна енергетика та енергоефективність, безпека довкілля. Там перебуває наша знімальна група, тож докладніше про конференцію дивіться вже у наступних випусках новин. Книгу Мирослава Мариновича «Митрополит Андрей Шептицький і принцип позитивної суми» презентують сьогодні у Івано-Франківську. Розпочнеться захід о 18-й годині у конференц-залі «Промприлад реновація». Детальніше про це розповість подієвий менеджер промприладу Тарас Малий. Книжка є таким ґрунтовним аналізом інтелектуальної спадщини митрополита Андрея Шептицького. Він був послідовником того, що зараз в високорозвинутих країнах називають стратегією «він-він» або «принцип позитивної суми». Коли в якійсь певній справі немає того, хто програв. Є партнерство, є співдружність, і вона дає можливість перемагати кожній стороні. Зараз це модні слова, митрополит Андрей їх не знав і не розумів, але він розумів, що цю важливість співпраці різних сторін, коли йде мова про якусь спільну справу. Власне, оцей принцип позитивної суми ліг в основу книжки. 70-річчя від дня народження композитора та поета-пісняра Володимира Івасюка відзначатимуть у Івано-Франківську. Зокрема, проведуть конференцію в Інституті післядипломної освіти, а також вечір пам'яті в обласній філармонії. Більше розповість представник громадського християнського руху «Клич» Богдан Гоблер. Такий вечір, де можна буде, буде поезія, пісня, і до нас приїде Галина Івасюк, рідна сестра Івасюка, де буде, можна з нею буде поспілкуватися, це питання. Також і на конференції на 14.00, де будемо в інституті після дипломної освіти. Це буде дуже важливі його така справа, ну, яку ми хочемо більше її, про його творчість, його діяльність, його життєвий шлях. Весь Радянський Союз любив, співав ту пісню. І тепер дуже важливо для нашої молоді, для нашого майбутнього покоління, де маємо цю пісню не забувати. Це поки усі новини. У студії працював Василь Скрипка. Наступний випуск дивіться о 17-й годині. На все добре.